Нещодавній вихід фільму «Добуш» спричинив справжнісінький резонанс в українському кінематографі. Але хто такий головний герой – актор Сергій Стрельников? Я знімався навіть за менший гонорар на третину. Та не тільки про кінороботи, якими пишається, піде сьогодні мова. Я Чапаєва своєму синові не покажу ніколи. Ні Трюкача не покажу, ні Катерину не покажу. Я так розумію, вам соромно за ці роботи? Я сам був наполовину росіянином. Любов до свого батька, росіянина, залишаю при собі. Це святе, ось тут. Його вбили 90-ті. Про рідню на Росії. Лишилось лише прізвище на ков. Екс-кохану українську зрадницю Галину Безрук. Її дитина буде москальчан. Власний свідомий вибір. Росія – ворог. Для мене все дуже просто. Та чому доблесний герой на екрані ще й досі не в ЗСУ? У мене 5 операцій на нирках. Я не виключаю тої можливості, що я опинюсь там.